Доброго дня, шановні колеги, журналісти. Ми дуже вдячні вам за те, що ви відгукнулись на наше запрошення прес-конференції. Я хочу оголосити тему прес-конференції і надати слово учасникам. Значить, тема прес-конференції – міжконфесійний конфлікт, пов'язаний з перерозподілом культових споруд у Вінницькій області. Тема на сьогоднішній день кричуща. Прохання висвітлювати так, як воно буде озвучено на прес-конференції, тому що кожне слово має свою вагу і може мати різні наслідки. Для початку розпочинає нашу прес-конференцію єпископ Вінницький та Брацлавський Української православної церкви Київського патріархату Онуфрій. Будь ласка, прошу. Слава Ісусу Христу! Дуже дякую вам за, браті і сестри, товариство, пані, панове, за участь у прес-конференції, що ваша увага привернута до цієї проблеми. Я теж дуже буду просити, бо в нас єдине, що є, то це тільки правда. В нас інших засобів боротьби немає. Протистояти неправді тільки правдою. Тому вас хочу нагадати євангельські слова, що спочатку було слово, слово було в Бога, і через нього все сталося. Тому і ми тільки словом і розказуємо правду, щоб привернути увагу до тих подій, які відбуваються, вони продовжують відбуватися в Вінницькій області. Склалося так, що декілька священників спокусилися на таку пропозицію перейти в Московський патріархат. Це особиста справа кожного священника, кожного громадянина молитись в тій конфесії, де він хоче. Але з переходом їх у Московський патріархат вони забажали і перейти з храмами і з релігійними общинами. Вони підготували для цього ґрунт. І спочатку вони переходили в автокефальну церкву, і керівництво ієрархії Української автокефальної церкви знайшло силу відмовитися від таких пастирів, бо вони мали дуже негативну репутацію в духовному житті, мали численні злочини, як перед церквою, так і злочини кримінального характеру. Але Московський патріархат їх прийняв. Мало того, що їх прийняв, їм було поставлено задача, щоб вони і перейшли з общинами і з храмами. Для порівняння вам скажу, що в Вінницькій області зареєстровано релігійних общин Московського патріархату більше тисячі. Київського патріархату – 267. І Української автокефальної церкви – 50. Під час переходу сформувалися такі обставини, що обласна адміністрація у особі керівника відділу у справах релігії Ігоря Селецького підтасовувала факти для передачі храмів у Московський патріархат. Були підігнані під відповідь документи юридичного характеру, довідки, статути, реєстрація їх була, і рішенням обласної адміністрації були передані храми у підомофор Московського патріархату. Я зустрічався з керівництвом області, як головою обласної ради, так і головою обласної адміністрації у грудні-січні. Грудні 2009-го, січня 2010-го року, і аргументував, що не треба робити переподілу майна, це ні до чого недоброго не приведе, тільки до загострення міжконфесійних протиріч, які вилилися численними протестуваннями і обласної адміністрації, перекривання руху на центральній вулиці міста Вінниці,
пролиттям крові, численні сльози і навіть смертю людей, які не витримали наруги. Так була передана домова церква, психлікарні імені академіка Ющенка, яка була виділена Київському патріархату в числі повернення святинь релігійним конфесіям. Московському патріархату було виділені центральні всі храми міста Вінниці, автокефальний будинок трауру, який був переобладнаний кафедральний собор. А Київському патріархату була виділена ця церковка, домова церква у психлікарні імені академіка Ющенка, де лікуються і отримують духовну опіку психічно хворі люди. І з переходом настоятеля у Московський патріархат обласна рада приймає рішення передати цей храм в Московський патріархат. Общини там зареєстровано не було. Зібрали підписи, про які мене нічого не було повідомлено, і вилучено цей храм з користування віруючими Київського патріархату. Другий храм, теж передача його під Московський патріархат була пов'язана теж з переходом настоятеля після заборони його у служінні священним синодом Української православної церкви Київського патріархату. Він перейшов і, фальсифікувавши документи про перехід, ці документи були не перевірені належно обласною адміністрацією, і видано розпорядження про перехід храму, передачу храму під омофор єпархії Московського патріархату. Третій храм – це в селі Росоша. В Росоші дещо складніша ситуація. Цей храм на сьогодні запечатаний, богослужіння не проводиться, проводиться розслідування, судова тяганина, але знову ж таки обласна адміністрація, видаючи довідки, видаючи такі пояснення, вона все-таки симпатизує конкретно і тягне час на передачу храму Московському патріархату.